війна для мене почалася, ну, не буду брехати, що несподівано, тому що ми трошечки вже готувалися до цього. Війна – це щось страшне і незрозуміле. У мене за спиною 16 років біатлону. Тобі ж напрацювання зі зброєю мене вже, як то кажуть, з самого дитинства. Не було там часу думати, а чим я хочу там займатися. Ти живеш, ти працюєш, у тебе життєві моменти, і тут якісь заходять і тупо все руйнують, вбивають людей, дітей. То там навіть питання не було, йти чи не йти. Йти, звичайно, йти і всіх трощити. Зараз війна технологій, так як у нас арти багато немає, набою багато немає, то для нас найкраще – це дрони. Очі в небі – це взагалі щось unreal. Це економить дуже сильно час, економить фізичний ресурс і економить, як би це не звучало, життя особового складу. Воно таке маленьке, портативне, ти, наприклад, рюкзак собі закинув, ну, ваги зовсім немає. Там у мене бойовий рюкзак 42 кілограми. Прилетіла наша птаха. Треба їй ім'я ще дати. Реально круто. Хто буде все бачити? Я буду все бачити. Дякую.